was kiki best kiki favorite present? Yeah. Answer. Okay. Can I see mine? No. Move on. А чому я туди йде? Тому що нам треба в Єву. Ну а там віха. Так смішно, думаєш, да? Ей! Перекрутка, поняла? Да. Боже, такая еда сервитка. Привет, Вика! Привет, Вика! Привет, добрый вечер! Я тебе подарок, короче, купила, пока. Хватит, ты тебе и там. А там не мете? А чё, а чё, а шо? Та ё! В этом доме? Мы уже прошли, зеленый забор. Там зеленый. Серьезно? Нет. Здравствуйте. Почему? Зачем ты дрожишь? Билли весьма, наверное. Да ну вы что смешно. Не, мне эти правы. Я сама предложила. Что мне есть? Не вы себе. Прикольно. Щоб віку не зустріти, не дай Боже. Чи він може сфоткати? Я не знаю, чи я сфоткала, встигла. Дана, це добре? Дивина. Тун-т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 ун. Я на подработку иду. И что ты мыешь? В мясном отделе как бы. В мясном? Да. Ой, она красивая камера. Да. Сховайся. Ні, не за нами. Вообще десь не сховайся за дерево. Да, і потім за дерево не буде. Тарань! Тут нехай Маргарита буде. А як мене подарок? Чому? Ну так в тебе подарок. Та подожди, я підсірую. Я не зражену. Ну лево, вона скоро підійде. Та мені страшно. Що прикол? Вона думає, що мене не буде видно. Зараз буду носити її сьогодні. Ідемо перед школою. В ліс. Видите, там сховали. Ну, ще просто типа він. А прикол в тому, що вона йде прямо і побачить нас. Ми подальше пішли, а ми її ждемо. Ми ждемо. Так, стали туди дійти, щоб мене видно. Не видно, не видно. Я з тушками теж. Сюди, я вас умоляю. Та хорошо, ми будемо тільки тут і ждати. Так, сховай. Подальше стань. Ми її починаємо вкидувати, і ти виходиш. А що ми кажемо? Блін, а його капить! День народження! Ілі, як? Більше тобі кинути. Тихо.
ти їх не здаєш. Та там все немає вже. Давайте, Дана. Подожди, хай вона зніметься. Що ви мене їх вже із лица кинув? Все, давай. Слухай, Рік. Слухай сумно. Короче, мы поздравляем тебя с днем рождения. Тут, короче, подарочек. Какие тебе очень понравились. Нет, энергии. Там серьезно классный подарок. Ты уже взрослый, ты и понравился. Жми его руку хотя бы. Он красненький, я как раз для тебя. Ми чуємо різь попарно. А ми там стоїмо, там виріжемо, хорошо. І ти мачука. Причому одна. Дан, шо? Давай. Ні, хочеш не придумати? Там же шлеточка. Розв'язую якось. Це не я, я не знаю. Та все, ми так, тихо, мовчимся. А, вот, вот, не заходит. Так он уже так занимает. И скажи его просто. Так интересно. Ну да, я как-нибудь. Нет, там что? Ребята! Мальчик клади. Ще один. Так, тихо, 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 тихо. Женщины. Да ладно. А не